Якийсь час тому ми були впевнені, що у зв'язку із закінченням, прості господі, виборів, головні телелизуни на якийсь час візьмуть паузу і дістануть свої язики з крепних місць царя. Как никогда эти выборы очень важны. Может быть, на нашей памяти современной России самые важные. Самые. Вы только вдумайтесь, вот 25 лет человек это делает не для себя же. Ну кто захочет такой жизни для себя? Он делает для нас. Для нас з вами. Просто розумієте, друзі, це холуйство стало вже реально непристойним. Звісно, канал НТВ у дитячий час не показує фільмів для дорослих, але переглядаючи передвиборні ефіри Кіо Саяна, ми реально почали хвилюватися за власну психіку, тому що Тігранчик прогинався так низько. Це спеціальна воєнна операція, яка каталізувала всі процеси, є боротьбою за новый миропорядок. Здесь делается такое, чего не видел мир много-много десятилетий. Поэтому на Западе так громко и так испуганно восприняли интервью, которое мы с вами все посмотрели, Дмитрию Киселеву, нашего верховного главнокомандующего и нашего, моего кандидата и безусловного лидера нації Владимиру Путіну. Що іноді здавалося, що ще трохи і він віддасться Путіну прямо на столі. Добре, що кохана дружина Маргарита могла тут бути кимось на зразок наставника, адже в плані давати задню дамочка має величезний практичний досвід. Якщо ми дадимо задню, задню ніхто не дасть більше, крім нас. Ми от тоді дали задню, яка дозволила їм думати, що ми взагалі-то задню даємо. Коротше кажучи, була у нас надія, що разом із виборами подібний бенефіс еротичного холуйства нарешті закінчиться, але, як то кажуть, не так сталося, як гадалось. Виявляється, куратори інформаційної політики РФ запланували ще й щось типа автопаті. Ну так, щоб за допомогою тих самих лізунів переконати глибинний народ у новому і щасливому житті. Не до жартів, найважливіші ж вибори в історії Росії пройшли, ага. На моїй пам'яті, це взагалі найважливіші вибори, которые когда-либо вообще, в которых я участвовал, а, собственно, до этого и выборов-то не было. Получается, это, наверное, самый важный выбор в истории России. И тут же прям зовсім не зрозуміло сміятися чи плакати. Ми, звісно, перепрошуємо, але чим Путін, який сидів у кріслі минулого місяця, відрізняється від Путіна на тому самому місці зараз? Ну що зумовило цю жалюгідну показушну ейфорію? Эти выборы важны, потому что это выборы, в которых решается будущее мира. Не только России, российского народа, а будущее всего мира. Однако у тому то и справа, что никаких логичных пояснений у пропагандистов нема. У них просто таке завдання – накидать на вуха холопів солоденького и побільше. І ось вже згаданий Тігранчик повністю змінює світовий порядок язиком. Жартуєте? Виявляється, завдяки Путіну дві третини країн планети Росію зараз підтримують. Да уже все змінилось. Уже совершенно не важно даже, что там происходит на территории бывшей Украинской ССР. Для вас изменилось тот самый момент, когда вы решили, что Россия захлебнется, а две трети мира встали вместе с Россией по разным причинам, но встали. Это должно для вас было стать маркером, что все, мир прежним не будет. Кіо Саяну лишилось тільки придумати відмазку, чого за таких умов російські резолюції в ООН вже кілька років лише дві каліки три чуми підтримують. Певно, американці і бандерівці кнопки для голосування друзям Росії зіпсували, да? Мені щось підказує, що нас не їбали. Ну а поки Тігранчик думає над відповіддю, мусимо відзначити захмарну внутрішню сімейну конкуренцію у його сім'ї. Здавалося, переплюнуть смішного шизика Крівляку у битві за звання телефрік року не так-то і просто. В статтях западних написані наративи і смисли о том, що позиційна війна – тупік, тупік, позиційна війна – тупік. Хренакс вас в Авдеевке нахлобучили, херакс у вас миллион уколов по всей линии фронта. Тогда вы придумали другие нарративы. Ну, России хватит еще на 2 года, ну, чтобы себя успокоить. Хочется спросить, это те же ёбы считали и делали прогнозы, которые делали прогнозы о том, что мы 2 месяца выдержим всего? Однако прекрасно Марго. Вочевидь, має теж не кислі амбіції. І взагалі не проти переграти чоловіка. Причому слід визнати, Сіманьян має досить ефективну тактику. Вона не кривляється, як деякі, намагається брати своє за рахунок максимально вологих фантазій.
Зараз ось Маргарита швиденько всю Україну в рідну гавань поверне. Путін Владимир Владимирович отстаивает интересы нашего народа и ведет эту борьбу, это сопротивление вашему давлению. И как это все символично совпало, 10 лет Крымской весны, 10 лет ликованию и гордости, которых я не испытывала никогда в своей жизни. И я все-таки очень рассчитываю испытать еще когда-нибудь в своей жизни такое же ликование и такую же гордость, когда мы вернем все русские земли, оккупированные этой сумасшедшей, безумной украинской властью, когда они все вернутся в родную гавань к месту постоянной приписки. Ой, ну все, рятуйся, хто може, в порт постійної приписки. Треба режисеру цієї вистави порекомендувати ще одну камеру поставити знизу, щоб дамочка після своїх безпорадних погроз... Я думаю, що ці 93% еще имели в виду многое другое. Например, закрепление статуса тех территорий, где люди предпочитают жить с Россией, за Россией, навеки вечной. И я имею в виду не только те территории, которые уже сейчас по Конституции являются частью Российской Федерации. Я имею в виду гораздо больше. Могла ще й грізно ніжкою тупнуть, так щоб туп і українці затремтіли. Ось тільки скоріше від сміху, а не від страху. Бо якщо відкинуть наркоманські фантазії та поглянуть на реальні порти приписки, то там уже й кораблів майже не лишилося. Упері так класно відрізали Україну від Чорного моря. Я не вижу ніякої можливості, щоб Росія залишилась без Одеської області нашої. А якщо Одеська, значить Миколаївська. Потому что Чорне море. Ми повинні стремитися до того, щоб зробити Чорне море внутрішнім морем Росії. Що доводиться свої ще живі корита, грубо кажучи, по кущах ховати. І така ситуація практично в усьому. Люди язиком знищують Україну, руйнують бази. Может быть, имеет смысл просто уже сломать им хребет, ликвидировать все эти базы, лишить их возможности атаковать наши территории, а потом будем договариваться. Одним пострілом ліквідовують міфічні французькі війська. Ви реально хотите зайти или еще эскалировать до такой степени, чтобы прилетело что-нибудь по Берлину или по Парижу? Ну, сначала ваши войска будут уничтожены, это понятно. Або бойові дії чомусь відбуваються не у районі Львова і навіть не у Києві, а біля російського кордону. Сіманьянка тільки ось ротом показувала українцям Кузькіну мать. В ноги кланяється своїм чмоням, які змогли захистити Білгород. Хочу поклонитися нашим спецслужбам, армії і всім причастним, хто сьогодні сорвав серйознішу попытку прориву бойовиків і тяжової техніки в глубь Росії. Спасибо, браття. Ну, хоч би хто підказав дамочці, наскільки смішно виглядають подібні шпагати. Ну, тут або хрестик, або трусики, або в рідну гавань, або у рами врятували тьоткіно. Хоча тут є цікавий момент. Зараз ми вам розкажемо, в яку особливу обгортку убогі пропагандисти загорнули бойові дії на російській території. Що вони хотіли зробити? Вони хотіли устроити Беслан. Ага. Звісно. І це имело бы влияние, безусловно, ни на какой исход выборов. Ну, извини меня, на настроение в нашем обществе, безусловно. Зрозуміли. Виявляється, друзі, Україна цю ділянку фронту активізувала, щоб другий Беслан влаштувати. Доказів таким заявам, зрозуміло, що нема. Та хіба ж таким кристально чистим людям не повірять на слово? Вони хотіли зайняти якесь село, взяти його жителів в заложники і тероризувати нас цим всі вибори. От такий був план, доволі очевидний. Угу. Понятно, что этого не случилось. И слава Богу. Опять-таки низкий поклон всем, кто причастен. Особливо враховуючи те, що завдяки особисто Путіна та Шойгу дітей Курської та Білгородської областей, звичайно ж, вдалося врятувати. Тобто самі придумали проблему, самі її вирішили. Та ще й вбили 100 тисяч мільйонів ворогів. Не вірите? Ми вам зараз хронологію озвучених втрат покажемо. Це троє суток продовжується, вже уничтожено у них більше 500 чоловік. Виходить, спочатку холопам сказали, що всього за кілька днів чмоні ліквідували 500 українських бійців і членів РДК. Але, мабуть, у Генштабі РФ почухали бороди і вирішили, що якось замало буде. І що б ви думали? Ха, усього за день втрати України нібито збільшились одразу на 1000 осіб. Общі потери ВСУ составили
с 12 по 14 число, внимание, 1500 человек. 18 танков, 23 боевые машины. В промышленных масштабах просто бросают своих людей, их просто убивают. Здавалося б, веселіться, танцюйте, що ж даремно вигадували. Однак замість цього пропагандисты знову переписали цифри. Помимо снарядного голода, они также говорят о том, что им не хватает личного состава, но при этом на попытки пересечения нашей государственной границы были брошены огромные силы, и только за три дня проведения выборов президента Российской Федерации украинская сторона, насколько я понимаю, потеряла не меньше 2500 военных на этом участке фронта. Та треба було одразу мільйон написати і парад на честь цього провести. Ну чого вже розмінюватися на дрібниці? Втім, тут треба розуміти, що за всією своєю убогості оборона Білгорода – це окремий темник, який виконує найважливішу функцію – мобілізацію глибинного народу на тлі спільного лиха. Тобто, коли російська армія тупо щодня стирає кабами по одному селищу в Сумській області… Мені чоловік кричить: падай, я на коло мирачки пролізу сюди, я вас проклинаю як мати, як жінка, як бабуся двох онуків, я вас проклинаю до кінця свого життя, помирати буду проклинати. Зет-патріоти дивляться на це по телевізору і плескають у долоні. Їм усім глибоко начхать, що в цих селах живуть мирні люди. І там немає і не було жодного військового об'єкта. Російська ганебна армія спецоперацію проводить, їм хоч Суми, хоч Береслав бомбить, сам Бог велів. Ой, так хорошо прилетело. Можуть же, коли хочуть. Жалко, нет подобных кадров побольше, конечно. Я б показав, як прилітає ФА-500 і більше. Правильно пишуть, я 10 раз пересматривал, да я тоже пересматривал. Главное, что работают, разведка дорабатывает, блестяще все. Але варто спіймати у відповідь, в тому ж Білгороді і у скріпоносців починається істерика. Причому до них там лише РСЗВ прилітає, а за всіма ж законами справедливості повинні прилітати авіабомби. То, що відбувається в Білгородській області, це такий комплекс терористичних актів проти Росії. Ну, во-первых, чтобы подгадить под выборы президента Российской Федерации. Вторая причина, на мой взгляд, отрабатываются деньги, которые Запад проплатил Украине, Киеву, и спрашивают, а что же вы сидите и никак не мучаете Россию? Давайте, організуйте терористичні акти. І ось вже від Дону до Єнісея під найскрепнішими місцями реально палають дивани. Жах, кошмар, тероризм. Війна прийшла в наш дім. Вони ж думали, що завжди буде тільки в один бік летіть, а тут така неприємність. Тепер-то після цих атак варварських, да, на територію Росії, да. Всі ведь розуміють, що війна не за Україну, не за якісь там території, війна за те, щоб бути или не бути Росією. Вот в чем, вот какой эффект они вызвали. И, звичайно ж, діди з бункера тут як тут, це ж народний рятівник, не дарма його 105-й раз обрали. Єдине, що 20 років тому дід обіцяв мочити терористів в сортирі. Що сказав Путін? В сортирі знайдемо, в сортирі будемо мочити. Сказав, що... Це повинно відноситися і к українським терористам. А тепер, виявляється, всім учасникам атаки на Білгородську область можна заздалегідь замовляти паніхіду. Основні события, звісно, і... На этом участке границы еще впереди, и президент вчера наш об этом, собственно, прямо сказал. Так что, в общем, все, кто имел отношение к атакам на Белгородскую область, могут заказывать... панихиду. Ну, если там будет кого отпевать, конечно. А ще Росія нібито могла у такому ж самому стилі відповісти. Але щоб ви знали, обстрілювати міста – це типу не їх метода, ага. Конечно, мы можем ответить тем же. Вот тем же можем ответить. И по гражданской инфраструктуре, и по всем другим объектам подобного рода, по которым противник наносит удар. Вот. Ну, у нас есть свои... Взгляди на этот счет и свои планы. І ти слухаєш усе це і навіть не віриться. Ну як його взагалі земля носить, га? Не ваші методи. А чим ви тоді вже 2 роки займаєтесь? Хто першим почав критичну інфраструктуру бомбардувати? Хто прямо зараз бомбардує Курахівську ТЕС? Хто на Сумську область бомби скидає? Хто Бучу, Мощун, Ягідне влаштував? Хто половину Харківської області з лиця землі стер? Хто Одесу безперервно бомбардує? Хто під фундамент зніс міста Донбасу? Після Бахмута посмотрел Мар'їнку, думаю, да ні, ну... В Бахмуті ще все-таки якісь здания були. В Мар'їнці нет нічого, розрушено все.
Уже і так всі знають, що вони виродки та брехуни, але ну треба ж хоч якийсь гальма мать. Ну безглуздо білий кокошник на себе вішать, коли руки по плечі в крові. І зауважте, що робить це не якийсь рандомний Ваня. І навіть не умовний пропагандіст Соловйов, цинічно бреше керівник величезної ядерної країни. І ніхто його не смикає, а тим більше не поправляє. Усі, хто розумніший, просто мовчать, а інші радіють. Власне, саме на таких прикладах, розумієш, рибка в Росії давно згнила з голови. Це значить, із черговим президентським терміном бункерного пудала нічого в країні на букву «Р» не зміниться. А русський мір як будувався, так і будуватиметься на цинізмі, крові та брехні. Будуватиметься, якщо ми його не зупинимо.